зустріч запланована на понеділок. Тоді нам обіцяли і брифінг, і, можливо, ми почуємо трохи більше інформації про те, до чого, яких висновків доходить там тимчасова слідча комісія і народні депутати. Що скажете з того, що ми зараз ось знову така чергова хвиля історії про вагнерівців, обростає вона новими деталями, спілкується з журналістами голова ТСК Мар'яна Безугла, насправді, ТСК зараз працює в форматі лише народних депутатів зі «Слуги народу», опозиція демонстративно не доєднується. Як вважаєте, до речі, правильно чи ні, з їхньої точки зору, з їхнього боку це робити, так? І які ваші, в принципі, зараз висновки по історії з вагнерівцями? На даний момент потрібно заслухати всіх фігурантів. Ми бачимо, що Бурба не зміг висловити. Треба заслухати тих, хто... А ви вважаєте його одним з ключових свідків у цій історії? Ну, оскільки він брав участь в операції, оскільки він задіяний в багатьох інформаційних потоках, я тільки от не знаю, наскільки, скажімо, національна безпека і державна таємниця дозволяє йому зараз багато чого сказати. І чи ця комісія, яка зараз сформована, чи вона компетентна, взагалі придатна, притомна розслідувати це питання. Можливо, це розслідування зараз зайде в глухий кут, такими, скажімо так, заявами і керівниці, там, і інших учасників. І потім буде створена нова комісія, яка нарешті по-справжньому розгляне всі докази, всіх фігурантів, всіх, скажімо так, підозрюваних. Да? І після того передасться в правоохоронні органи. Можливо, цим навіть могли б зайнятися не українські правоохоронні органи, а все-таки ті міжнародні партнери, з якими Україна проводила цю операцію, зокрема, я кажу про ФБР там і інші структури, які могли бути задіяні в цьому. Тоді вони буде... кажуть, в Вашингтоні чітка позиція після сюжету CNN, вони кажуть, що ми не маємо жодного стосунку, в принципі, до цієї історії. Ну, в цій ситуації, значить, Україна буде далі розбиратися в цій справі своїми силами і, можливо, поступово за відсутності якоїсь інформації від свідків справа буде зведена на нівець, і ми до неї повернемося тільки тоді, коли зміниться влада. Ця чи ще через владу, тому що ця може стати ще раз владою наступного знаєте, року. Нам в 19-му році казали, що от в 19-му році влада зміниться і весною будуть посадки. Ну, ми бачимо, що влада змінилась, посадок немає. Це означає, що ця влада, вона ну не з цим питанням прийшла. Можливо, коли вже зміниться і ця влада, і наступна за нею, аж тоді будуть посадки. А що стосується позиції політичних сил, які представлені в парламенті, але не доєдналися до цієї ТСК, чи не вбачаєте ви тут подвійної гри і якоїсь непослідовності в своїй позиції? Тобто, з одного боку, вони критикують сьогодні «Слугу народу», що все закрито, ми маємо доступу. З іншого боку, вони самі туди не доєдналися через те, що нібито розпорошена увага, що там не тільки справа по вагнерівцям розглядається, а ще й плівка Суркова, там історія з Іловайськом, Дебальцевим, Донецьким аеропортом. От їхня позиція, вона для вас як визначається? Ви знаєте, мені здається, що там, де от опозиція так звана не може впливати на процес, вони виходять з цієї гри. Тобто вони відчувають, що, наприклад, більшість цієї комісії буде за «Слугою народу», відповідно, вони змушені будуть визнавати неприємні факти попередніх розслідувань, зокрема, Іловайськ, Дебальцеве. Тобто є багато військових злочинів, які, до речі, не мають терміну давності за Женевською конвенцією. Які нам теж обіцяли, що будуть справою честі, будуть розслідувані. Так, ми пам'ятаємо ці заяви на стадіоні, і зараз ті самі питання можна поставити Володимиру Зеленському, по них всіх треба буде відповісти і попередникам, і сучасникам, і, можливо, наступникам. І питання полягає просто в тому, що опозиція сучасна, вона не заходить в цю комісію тільки з тою метою, щоб, знаєте, не брати участь в тому, що на ті питання, на які і їм прийдеться відповідати, а вони зараз хочуть це все перекласти на «Слугу народу», а там, як ми бачимо, ну, трохи з відповідями дуже складно їх розшифрувати. Бачите, стає ця історія такою політичною, серйозно політичною, іміджево, вони як можуть позначитися на Україні? Тому що задіяні, дивіться, тут ж не тільки Росія, Білорусь, Україна, вже Штати, вже Туреччина. Ну і загалом це таке для нас реноме, яке може скласти. Ви знаєте, нам хоча б в одному якомусь військовому злочині потрібно показати волю і покарати винних. Якщо Україна цього за 7 років не здатна була зробити і найближчим часом, як ми бачимо, це не передбачається, то ставлення міжнародних партнерів буде до нас досить критичне. І я так розумію, знаєте, вони від нас будуть намагатись віддалятися, як ви кажете, от Сполучені Штати. Да? Вони будуть намагатись віддалятися, розуміючи, що те, що відбувається хаос в управлінні Україною, їх це...
мало що цікавить, тому що хаос в Афганістані вони вирішили покинути. Відповідно, якщо буде хаос в Україні, вони теж захочуть дистанціюватися. Вони поки не справилися, тут... може, просто з хаосом в Афганістані? Та ні, я думаю, що там є ряд інших, скажімо так, висновків. Ми будемо бачити політику визнання нової влади в Афганістані. Ми будемо бачити, як нова влада в Афганістані використає, наприклад, ту новітню зброю, яка, до речі, потужніша і новітніша, ніж в Україні. Тобто ми будемо бачити скоро дуже багато цікавих моментів в Центральній Азії. Але поки що про це всі мовчать, очікуючи великих сюрпризів. Фіналізуючи тему все-таки з ТСК по вагнерівцям, як взагалі роль самої ТСК оцінюєте не по цій історії, а в принципі якось такого зібрання народних депутатів, які там не переймаючи на себе функції слідства, але мають доступ там за перевіркою СБУ до державної таємниці, от виносять якісь рекомендаційні висновки. В нас їх скільки було вже просто створено? І жодна ТСК не привела до посадки топ-злочинців, топ-корупціонерів. Чи є сенс, в принципі, в тимчасових слідчих комісіях зібраних з народних депутатів? Ви знаєте, якщо після рішень і після, скажімо так, підібраних матеріалів, наприклад, по Іловайську, це передається в правоохоронні органи, де прокурори виносять звинувачення, а суд садить злочинців, от тоді це має значення. Чого ці докази мають збирати народні депутати? Можете роз'яснити? Ні, цим мають займатися слідчі. Ну. Питання тільки в тому, як реформовані наші 244 реформи на те, щоб в нас працювало слідство, в нас працювала прокуратура, в нас працювали суди. Ми щороку чуємо про те, що в нас нова реформа правоохоронних органів і нова реформа судової системи. Ну тільки чомусь вона ніяк не працює ефективно, щоб посадити справді державних злочинців. Ну, замкнене трохи коло.